танці, факели та бої на вогняних мечах. Ось так в Ужгороді напередодні ввечері відкривали свято молодого вина. Традиційно у 3-4 листопада тут розпочинається фестиваль «Закарпатське божеле». Відтак у місті розгорнулось театралізоване дійство за участі лицарів ордену Святого Миколая, виноробів краю та артистів, які запалювали глядачів вогняним шоу. Власне, сам фестиваль розпочнеться вже сьогодні. Урочисте ж відкриття відбудеться у суботу, 17 листопада. Триватиме фестиваль упродовж 3 днів. На святі можна буде скуштувати не лише молоді вина, але й поласувати традиційними закарпатськими стравами, придбати сувеніри та долучитись до благодійних акцій.